Як гуляє сумська прокуратура, відтепер знає уся країна. А все завдяки камерам спостереження цього нічного клубу. Вони зафіксували, як людина, дуже схожа на заступника прокурора міста, намагається вдарити бармена пляшкою горілки. Це сталося ще кілька тижнів тому. Чоловік, у якому місцеві ЗМІ впізнали правоохоронця, випиває біля барної стійки та увесь час сіпається до бармена. Зрештою, відобраз співробітник прокуратури переходить до метання посуду. Людина поводилась брутально, якби постійно агресивно себе поводила, там підходила до барної стойки, махала руками, потім кидала склянку, потім замахувалась пляшкою. Людина поводиться безкарно, тому що вона має добрі зв'язки в прокуратурі, вона, очевидно, має якусь кришу. Олег Медуниця про цю історію дізнався від знайомих у міліції. Заступник прокурора тоді начебто зміг залагодити конфлікт. Керівництво клубу просто не захотіло сваритися із впливовим клієнтом. А вже за півтора місяці той самий чоловік влаштував у тому ж нічному клубі черговий дебош. Начебто, погрожуючи пістолетом, правоохоронець вимагав поставити йому пісню «День перемоги» четвертий раз поспіль. Пістолет доставався, показувався діджею. І наполегливо просили його поставити декілька разів пісню «День Побєди» в нічному клубі. Я не знаю, як це почували оточуючи, там, очевидно, якась диско-музика грає. Робота нічного клубу була зірвана цей вечір. Про скандал у клубі ЗМІ і не дізналися б ніколи, якби не те саме відео із побиттям бармена. Хто його виклав у мережу, достеменно невідомо. У самому клубі нічого не говорять. Хто виложив цей ролик, ми не знаємо. Тому у факту прокуратура веде зараз розслідування. Претензій ми нікому не маємо. Сам інцидент був і мав місце чи ні? Я вам сказала все, що я вам можу сказати. Поспілкуватися із самим заступником сумського прокурора не вдалося. Після того, як розгорівся скандал, правоохоронець на роботі не з'являвся. Колеги кажуть, він відпочиває і зв'язку із ним немає. Денис Константинович Кошелєв в отпуску. В обласній прокуратурі констатують, жодних скарг на свого колегу не отримували, але після появи відео не могли не відреагувати. Вже розпочали внутрішню перевірку. Ні самі співробітники цього нічного клубу, ні від бармена ніяких скарг, заяв до прокуратури не надходило. Стало відомо із публікацій у засобах масової інформації, і де було й виставлено відео. Розпорядженням виконувача обов'язків прокурора області почали проводити перевірку службову, яка і повинна внести ясність у цю історію.